Желаю, желаю, желаю. А я камеру ем, а там на Ютуб. А на Фейсбук. Да, я на Фейсбук. Джипси. Джипси. Hello, Петричко. Джипси травел. Джипси. Джипси зацял. Ой, я в шумаке. Ха, гей, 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 гей. Іди перну, іди перну до камери. Чекай. Ужіда, ужіда, ужіда. Фуй, то пліч, думати. Діпсі траверінг і свія. Діпсі зацвялка. Діпсі фан. You still have to be. Дайте себе, you put on YouTube. Діпсі зацвялка. Шумадзе, куй! Ретард, this boy. Ажіва!